Стрічка про Голодомор побореться за головну нагороду Берлінале. До основної конкурсної програми престижного міжнародного кінофестивалю увійшов історичний трилер «Гарет Джонс» режисера Агнешки Голланд. Він розповідає історію англійського журналіста, який першим відкрив світу правду про геноцид в Україні. Фільм спільного виробництва Польщі, України та Великобританії створено за підтримки Держкіно. Світова прем'єра відбудеться саме на 69-му кінофорумі у Берліні, а восени стрічку покажуть в Україні.